Вітаю глядачів телеканалу ЗЕД, з вами Мар'яна Серапій, а це значить, що в ефірі програма «Комунальна варта». Скарги жителів міста, порада юриста та планові ремонтні роботи. Ось про що ми будемо говорити сьогодні у випуску, тож ми починаємо. Завершення сезону. У Запоріжжі тривають останні в цьому році ремонти покрівель. Життя налагоджується. В будинку на Медведєва почали повертатися мешканці. Комунальні пандекти. Хто в ОСББ може отримувати заробітну плату? Лад всередині. В будинку на Новокузнецькій ремонтують під'їзд. Невирішене питання. В домі на Стешенка постійні проблеми із гарячим водопостачанням. Вивіз будівельного сміття. Що можна кидати у великі контейнери? Поки що погода вище нуля та немає опадів, в Запоріжжі тривають ремонти покрівель. Цього тижня ми зняли декілька цікавих адрес. Першу ви побачите вже зараз. Залізничний будинок 103. Маленький двоповерховий дім прямо біля залізничних колій. Його обслуговує керуюча компанія «Мрія». Будиночок доволі старий, та за роки експлуатації тут ні разу ніхто не робив ремонту покрівлі. Тому мешканці почали регулярно скаржитись управлінцям на протікання. Зараз ми знаходимося за адресою залізничний будинок 103. Тут проводиться поточний ремонт покрівлі. Житловий будинок досить старий, двоповерхівка. Не то, що капітальних, мабуть, поточних ремонтів тут не виконувалось ніколи. На теперішній час, оскільки мешканці подавали заявки до нас, не дивлячись на те, що на будинку немає коштів для виконання таких робіт, ми все одно на теперішній час виконуємо ці роботи. Невеликими ділянками, але для того, щоб мешканцям не затаплювали їх. Особливість дому в тому, що накопичень на поточні ремонтні роботи зовсім немає. Управлінці виставляють рахунки за фактичне виконання роботи. Тобто зараз роботи зроблять, а розплачуватися мешканці будуть потім. Друга адреса, де ми побували, знаходиться у Дніпровському районі. Там працівники однієї з керуючих компаній виконували ремонт м'якої покрівлі. Пропоную переглянути. Дім 68А на вулиці Товариській у Дніпровському районі. Його обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Тут відновлюють покрівлю м'яким матеріалом. Управлінці кажуть, об'єм немаленький. Тут на цьому будинку за адресою Товариська 68А відремонтують 300 квадратних метрів сьогодні. Раніше тут також буквально пару місяців тому ремонтували ділянку покрівлі і ремонтували шви за заявками мешканців. Важливо для того, щоб виконувати роботи, планувати поточні роботи, щоб були накопичення на будинку. Тут платіжна дисципліна дозволяє такі роботи виконувати, але для окремих боржників, нагадаємо, що існує можливість підписувати угоду про реструктуризацію боргу, яка допомагає заборгованість розсунути в часі. Для роботи на дахах залишилось не так багато часу, адже їх можна виконувати тільки при плюсовій температурі. Тому управлінці квапляться встигнути все зробити. В цьому місяці керуюча компанія запланувала відремонтувати 1500 квадратних метрів покрівель. І це, можна сказати, такі останні дні використовують покрівельники для того, щоб виконувати такі роботи. Тому що для проведення поточного ремонту покрівлі важливо, щоб, по-перше, була суха погода, а по-друге, щоб вона була вище нуля. Це необхідно для того, щоб рубероїд був податливий і розстелявся по покрівлі, не псуючись. Використовуються газові горілки для того, щоб виконувати таку роботу в більш холодний час. Всього за перші три квартали цього року відремонтували більше 12 тисяч квадратних метрів покрівель. В керуючій компанії також нагадують, що у разі виникнення будь-якого комунального лиха треба звертатись на гарячу лінію, аби аварійна служба приїхала та ліквідувала проблему. В будинок номер 7 на вулиці Сержанта Медведєва почали повертатися мешканці. Нагадаю, 2 серпня через нехтування підрядниками правил безпеки під час виконання капітального ремонту покрівлі там сталася масштабна пожежа. Людей евакуювали та довгий час будинок проводили до ладу.
там і зараз тривають відновлювальні роботи. Проте опалення та газ вже дали. Обслуговує цей дім комунальне підприємство «Запоріжремсервіс». Ми поспілкувалися з його директором Сергієм Сіроусом. І ось, що він нам повідомив. По Медведєва 7, сержанта Медведєва 7, зараз ситуація, на мій погляд, стабілізована. В якому плані? Всі чотири під'їзди мають електроснабження, мають водопостачання, мають опалення. Газ ми дали на 3 поверхи. І по 4-му під'їзду на всі 5 поверхів. По 3 під'їздам поки не дали ми газ на 4-й поверх, поки не закінчують працювати підрядна організація по організації покрівлі. По 4-му під'їзду вже покрівля зроблена. По 1-му, 2-му, 3-му закінчують обладнання і з понеділка почнуть класти рубероїд. Тому, враховуючи стан цього будинку 3 вересня цього року і на сьогодні, вважаю, що роботи були проведені в максимально зжаті сроки. Мешканці будинку висловлюють, буквально вчора був на зборах, які ми проводимо там кожного понеділка і кожного четверга. Мешканці висловлюють подяку за те, що до них відносяться з повагою, з вниманням і дали опалення вчасно і без проблем. Тому, враховуючи все це, думаю, що до 1 грудня підрядник закінчить свої роботи, а ми, як управляюча компанія, виконуємо свої обов'язки в рамках управління, привели до ладу інженерні мережі по інженерних сітях будинку. Іде робота по прибиранню придомової території, працюють електрики там, кожен день заходять, перевіряють, дивляться, мастера працюють. Тому, враховуючи все це, дом сьогодні живе повноцінним життям. Хочеться їм побажати як можна швидше в'їхати до своїх осель. За допомогою міста після проведення певних процедур провести ремонти в оселях і жити повноцінним життям. Нагадаю, ви дивитесь програму «Комунальна варта» на телеканалі ЗЕТ. І далі у випуску ми будемо говорити про таке. Юридична довідка. Які посади в ОСББ оплачуються? Краса та затишок. В багатоповерхівці на Новокузнецькій ремонтують під'їзд. Постійні скарги. В домі на Стешенка вже не один рік перебої із гарячою водою. Контейнер на 8 кубів. Що можна туди викидати та як часто їх вивозять? У вас часто виникають питання щодо таких витрат в ОСББ, як заробітна плата. Сьогодні про це і поговоримо. Наш постійний експерт Іван Черкашин розповість про посади, які можуть оплачуватися, у якому розмірі та хто визначає цю суму. Дивіться уважно. По-перше, слід зазначити, що в ОСББ може і ніхто не отримувати заробітну плату. В яких це випадках? Якщо створена ОСББ, призначений, наприклад, голова ОСББ, але все управління будинком за рішенням співвласників передано керуючій компанії. І голова правління чи голова ОСББ згоден просто бути такою фактично номінальною фігурою, який там підписує окремі документи, але не займає в нього багато часу керівництво ОСББ, оскільки все виконує керуюча компанія. За таких обставин можна навіть
і не працевлаштовувати жодну особу. За загальним таким правилом, як правило, все ж таки в кожному ОСББ є працевлаштований голова ОСББ, оскільки на нього покладаються адміністративні функції, прийоми громадян, видача якихось довідок, підписання, знову ж таки, договорів, контроль фінансів та інше. Все це вимагає певного часу і логічно, що особа хоче отримувати винагороду за це. Також, якщо ОСББ велике, можна говорити про працевлаштування або часткове, або повна зайнятість бухгалтера. Якщо ОСББ само обслуговує будинок, тобто виконує всі роботи, тоді такому ОСББ потрібно, знову ж таки, або на повну, або на часткову зайнятість і прибиральники, і електрик, і слюсар, або особа, яка займається водопровідними, каналізаційними мережами і ще більш, скажімо так, вузькі фахівці, які можуть брати участь в обслуговуванні ОСББ якось більш епізодично, або за цивільно-правовими договорами, або, знову ж таки, на часткову зайнятість. Тобто все, в принципі, залежить від, по-перше, обсягів такої роботи, величини цього ОСББ і від форми управління будинком, яку обрала дана ОСББ. Що стосується розміру виплат, то з одного боку, якщо особа працює на повну зайнятість, то заробітна плата не може бути меншою, це згідно чинного законодавства, не може бути меншою, ніж мінімальна заробітна плата. В 2021 році, всі ми знаємо, це сума у 6 тисяч гривень, але кожний рік, кожні там півроку вона збільшується потроху. Тому менше, ніж мінімальна заробітна плата не може бути. Якщо особа працює за сумісництвом, тобто, наприклад, це може бути електрик, який обслуговує там 5 будинків, наприклад, і в нього там по 1/4, по 1/5 ставки в кожному, тоді зрозуміло, що ця сума може бути менша. Також дуже популярним є у багатьох ОСББ так званий аутсорсинг, тобто коли, наприклад, функцію бухгалтера передають компанії, яка за досить там невелику винагороду, кілька тисяч гривень на місяць, виконує і веде всю бухгалтерію для цього ОСББ та для багатьох інших. Це з одного боку зменшує оці фінансові навантаження, бо не потрібно сплачувати податки ЄСВ, тобто великі податки на заробітну плату, які б сплачувалися, якщо б це був працевлаштований бухгалтер. З іншого боку, ну, є конкретна фірма, фахівці, які ведуть бухгалтерію. Так само і з питань юридичного обслуговування, і з питань навіть і технічного обслуговування ОСББ. Тобто все це можна не здійснювати, не оформлюючи робітників, а передавати на виконання ці роботи фізичним особам-підприємцям або фірмам, стороннім організаціям. Але ж це можуть, знову ж таки, здійснювати і працевлаштовані працівники. Як правило, кошторис витрат на виплату заробітної плати затверджується на загальних зборах. Це логічно, це правильно, тому що саме на загальних зборах потрібно затвердити цей кошторис на рік, порахувати, яка сума внесків від членів ОСББ, від співвласників повинна бути зібрана в цьому році і яким чином ці внески будуть розподілятись, яка їх частина йти на заробітну плату, яка частина йти за оплату усіх там послуг, електроенергію, освітлення місць загального користування, прибирання та інше. І формується фонд заробітної плати, і з цього фонду вже тоді члени ОСББ вирішують, скільки осіб їм потрібно, скільки вони можуть працевлаштувати та на яку заробітну плату. Тобто це правильно вирішувати на загальних зборах. Не обійшлося цього тижня і без ремонтів під'їздів. Працівники керуючої компанії «Місто для людей» працювали у Комунарському районі на вулиці Новокузнецькій. Деталі в наступному сюжеті. Будинок 34 на вулиці Новокузнецькій. В першому під'їзді працює бригада «Місто для людей». Зараз якраз тривають підготовчі роботи для ремонту. Ремонт почався декілька днів тому і плануємо ми його закінчити до кінця наступного тижня. На даний момент виконуються підготовчі роботи, тобто знімають штукатурку, яка відшарувалася, зачищають нерівні поверхні, розмивають побілку, шпаклюють.
Після цього буде наноситися нова побілка. Колір фарби мешканці обрали світло-зелений. До кінця того тижня мешканців буде радувати новий, чистий та затишний під'їзд. В керуючій компанії кажуть, що цей будинок вони обслуговують за конкурсним договором. Але через те, що мешканці справно сплачують за послуги, такий ремонт став можливим. Окрім того, протягом року управлінці проводили ще деякі ремонтні роботи та ліквідовували аварійні ситуації. Зараз тут відбувається ремонт першому під'їзді. Роботи розпочались декілька днів тому. Всього тривалість ремонту буде близько 2 тижнів. Обслуговується будинок за типовим договором. Це означає, що тут за цим договором включене прибрання прибудинкової території, підмітання під'їзду один раз на тиждень, вологе підмітання, освітлення місць загального користування, електропостачання ліфтів і підкачуючих насосів, технічне обслуговування ліфтів і також, звісно, поточний ремонт, який також він входить в цей тариф, за накопиченням здійснюються роботи. Раніше тут виконували ремонти ліфтового обладнання, були замінені важливі деталі, канатоведучі шкіфи, там, де техогляд показав, що ці деталі необхідно замінити. Ну і за заявками роботи виконуються. Також в керуючій компанії наголошують на тому, що такі ремонтні роботи неможливі в будинках, де є великий відсоток боржників. Тому просять мешканців переглянути свою платіжну дисципліну та у разі великої заборгованості розглянути можливість реструктуризації боргу. Для цього необхідно звернутися у Центр обслуговування клієнтів «Місто для людей». До нас в редакцію зателефонували мешканці одного з будинків Комунарського району. В телефонній розмові з'ясували, що у них в будинку постійні проблеми з гарячим водопостачанням. Із крану тече завжди холодна вода. Я поїхала за адресою, поспілкувалася з місцевими та вже знаю, що роблять робітники концерну «Міські теплові мережі», аби владнати цю проблему. Будинок 25 на вулиці Стешенка. Мешканці кажуть, що у них постійно виникають проблеми із гарячим водопостачанням. Голова правління дому каже, що звертався в усі можливі інстанції. Майстри приходили, але проблему не вирішили, тому мешканці звернулись до нас. У нас будинок, як раніше, на районі. До нас і тепло менше поступає. І головна проблема зараз у людей, у яких гаряча вода централізована, те, що оборотний контур у нас є, і зараз тиск в оборотному контурі такий самий, як на вводі. Тобто нема перепаду потужності насоса, який цей контур повинен прокачувати, не вистачає на те, щоб з усіх будинків забрати воду, щоб була циркуляція. Ну, тобто у людей, які користуються гарячою водою, є окрема у платіжці – це підігрів гарячої води. Це сушилка для рушників, яка по проєкту зроблена. От за це люди теж платять. Приїжджали в міські теплові мережі, я не один день провів в підвалі, робили купу експериментів, крутили вони в теплових камерах по всьому мікрорайону там засувки. Єдине, що вдалося зробити, це трохи підняти тиск гарячої води. Але циркуляції не зробили. А це головна проблема. Ми звернулись до концерну «Міські теплові мережі» за коментарем. І вони нам надіслали таку відповідь. Для надання послуги ГВП відповідної якості для мешканців житлового будинку по вулиці Стешенка, 25, представниками філії концерну «Міські теплові мережі» Олександрівського району виконані оперативні примикання в мережі ГВП Південного мікрорайону. Ці заходи направлені на оптимізацію схеми підключення кінцевих споживачів ГВП, яким є житловий будинок номер 25 по вулиці Стешенка. Зменшення гідравлічних втрат мережі ГВП, а як наслідок – збільшення тиску та покращення циркуляції гарячої води у таких споживачів. Також, в свою чергу, була збільшена температура гарячої води на виході з котельні по вулиці Чубанова, 3D, яка забезпечує ГВП споживачам Південного мікрорайону. Зараз до мене вже вийшли на зв'язок мешканці дому та повідомили радісну звістку – гаряча вода вже є. Майже у кожному дворі міста стоїть величезний контейнер для будівельного сміття. Та як правильно ним користуватися? Що можна туди кидати, а що ні? Як часто їх вивозять та куди? Про це детальніше прямо зараз.
В нашому місті встановлено близько 90 величезних семикубових контейнерів. Вони стоять у дворах багатоповерхівок. У Вельтумі кажуть, що туди можна і треба кидати тільки будівельне сміття. Восьмикубовий контейнер для збору ремонтних відходів. Це ті відходи, які виникли після некапітального ремонту квартири і великогабаритних відходів. Ці меблі старі якісь, які знаходяться у людей в квартирах, і вони періодично їх викидають, оновлюють. У ці контейнери не можна викидати гілки, вони не призначені для цього. І, відповідно, листя також. Листя вивозять районні адміністрації. Листя складають двірники у спеціально відведені для цього місця, до яких можливий під'їзд техніки. Ось цей контейнер стоїть біля будинку 9А на вулиці Запорізькій. І незважаючи на те, що у ньому є сміття, його сьогодні не вивезуть. Справа в тому, що це сміття не вигружають, а замінюють сам бак. Повний забирають, а на його місце ставлять інший – порожній. Та через те, що поруч зі сміттєвим майданчиком була припаркована легкова автівка, а її господар пішов, заміна контейнеру не відбулася. На даний момент ми приїхали замінити цей контейнер, поставити сюди пустий, так як сьогодні підійшов день вивозу цього контейнеру. І через припаркований автомобіль ми не можемо здійснити вивіз цього контейнеру. Тобто машина прибула, ми витратили час, витратили пальне, але виконати свою роботу не можемо, тому що господар не виходить і, відповідно, підняти контейнер ми не можемо. Вкотре нагадую, паркувати автівки біля контейнерних майданчиків заборонено. Це ускладнює, а часом і унеможливлює проїзд сміттєвозів. Відповідно, не відбувається заміна або вивантаження баків. Ба більше, великогабаритні автомобілі можуть просто зачепити легкову. Тож, давайте цінувати труд інших та ставитися до нього з повагою. Ось і промайнули півгодини нашої програми. Як завжди нагадую, в разі виникнення комунальних проблем, які ви не змогли вирішити самотужки, звертайтесь до мене. Я спробую вам допомогти. Контакти ви зараз бачите внизу своїх екранів. А переглянути попередні випуски комунальної варти можна в YouTube на сторінці телеканалу Z. А вже за кілька хвилин розпочнеться програма «40 до 1». У ній Сергій Ільченко, директор комунального підприємства «Запорізьке міське інвестиційне агентство», розповість багато цікавого про себе всього за 4 хвилини. Тож не перемикайте, незабаром побачимось і, звісно ж, бережіть себе!